Діти-сироти – одна з найбільш соціально занедбаних і водночас одна з найменш соціально захищених спільнот. Сирітство залишає незагоєний слід у душі дитини, а також відбивається на психології. Особливо складна для вихованців інтернатів тема сім'ї, кажуть психологи. Адже досвіду проживання у власній родині вони не мають. Дуже часто діти, які є вихованцями батьківських сімей, створюючи власні родини через власний такий особистісний недорозвиток, через низький рівень моральних якостей, духовних якостей, вони чинять в своїх сім'ях і насилля, і можливі наявні зради з їхнього боку, і це може призвести до руйнування батьківської сім'ї, створену ними вже. Звичайно, що жертвами стають діти. Дуже часто саме такі діти поповнюють нові покоління вихованців інтернатних закладів. І вихованці сьогоднішні, вони потребують знань про те, що таке сім'я, про те, що таке родина, що таке відповідальне батьківство і відповідальне материнство. І, власне, ті знання ми ставимо за мету їм в ході тренінгу розкрити. А ще вихованці інтернатів на тренінгах матимуть змогу опанувати навички спілкування, дізнатись, як правильно розпоряджатись часом і грішми. Також на тренінгах їм допоможуть усвідомити, що таке кохання і дружба. Саме головне участь в цих тренінгах підготовки до уроків самостійного життя – це навчити їх бути впевненими в старті після виходу з школи, почувати себе, як кажуть, більш самостійним в житті, долати ті всі бар'єри, труднощі, які мають у собі пережитки, які ще в них таються там глибоко в серці, і покликані на те, щоб вони мали більш краще забезпечене майбутнє. І тому ми, виходячи з цього, з тих проблем, склали відповідні тренінгові програми, де будуть ці проблеми на практиці вирішуватися самими ж учасниками даних тренінгів. І як підсумок цих всіх тренінгових програм, у травні місяці в нас планується зліт всіх учасників цього тренінгу. Ми шукаємо зараз туристичну якусь таку базу відпочинкову, оздоровчу, і запрошуємо теж, хто має такі бази, щоб вони надали для 50 учасників цього тренінгу, такого злету випускників, де будуть практично закріпиться весь матеріал, пройдений під час трьохмісячного тренінгового марафону такого на порозі самостійного життя. Тренінги проходитимуть в кілька етапів. Розпочнуться вони у п'ятницю, 15 лютого. А підсумковий зліт учасників відбудеться 17-20 травня. Організатори тренінгової програми звертаються до керівників закладів громадського харчування долучитись до цієї акції і на період тренінгів організувати для дітей сніданок, обід та вечерю.